Так це ж, бачиш, я ж готуюсь до кожного героя. Я роблю спеціальну футболку. Ми ж сьогодні будемо розмовляти про життя Ренат? Я, до речі, тобі сьогодні ще приніс, ну так, випадково стало, що сьогодні день журналіста. А, точно, поздоровляю. Дякую. І я тобі приніс примірничок журналу, яким ми займалися в минулому році. Це 4 офігезних історії, це ми його називаємо соціальний комікс. Це 4 історії 4 дуже різних журналістів. Це як про Париж, Париж Айланд. Ну, якщо Париж Айланд так, але тут всі 4 історії дуже різні. Одна про фотохудожника, фоторепортера, який знімає свою війну, знімав багато війн і був репортером в інших країнах, і потім потрапив фактично в війну на Україні і був здивований тим, як це знімають його колеги за кордоном. Також історія продюсерки оскароносного цього фільму, який виграв документалка разом з Черновим. Маріуполь? Да, Маріуполь. Історія журналістів-розслідувачів, які знайшли вбивці з Ірпеня. І історія журналіста, який в Новій Каховці потрапив в полон на початку війни. Ну, словом, почитаєш, я впевнений, що тобі зайде. Я просто багато читав про Житні, і там є так, я розумію, що дуже багато якихось ініціативних груп. І зараз історія йде про те, щоб взяти в концесію чи в яку-то оренду його. Ну, треба просто допомогти знайти рішення київської влади. Ага. Тобто ви хочете просто допомогти його умовно відновити і почати ним користуватися, щоб громада від цього кайфувала. Так. Це моя головна задача, туди немає бізнесу. Треба переробити торгівельний центр. Якщо ти з цього лишаєш його ринку, то це не бізнес-модель. Це типу, така соціальна підприємство. Ну, ти маєш на увазі ринком в класичному розумінні. Ну так, всі хочуть, щоб він там лишився. Тому треба його відновити, лишити типу, як він є, і всі бабки, які ти покладеш, ніколи не забереш. Тому моя задача зробити так, щоб не важливо, що відбувалося, щоб воно було прозоро і було те, що люди хочуть. Це моя задача. Є такий Павло Пекар, він архітектор. Так. Він запропонував ідею такого називається демократичний дизайн. Чи якось таке модне слово. Він каже, що він каже, давайте беремо всіх мешканців Подолу. А цей дизайнер він раніше будував нафтові вишки в Ірані, в Японії, там, коротше, якісь супер сумасшедші. Дизайнер? Ну, він архітектор-інженер дизайнер. І він каже, такими проектами займався, давайте просто ми зберемо всіх людей, хто хоче. Хай всі скажуть, що вони хочуть. І ми проведемо там 3-4 етапи різних дискусій. Ну, такі дискусії, що ми хочемо з цього простору. І потім вийдемо з якимось рішенням, що люди хочуть цього простору, а потім будемо думати, як його вирішити. Бо ніхто з людьми не поговорив, всі придумають якісь стосунки. Ну, це стандартна історія. Ну, тут буде просто, я думаю, 2, 3, 4, 5 етапів розмов. І потім він дасть бачення того всього, що люди сказали. Друзі, вітаю! Це знову Хух-подкаст. Ми прийшли до вас з добрими новинами. У нас в студії чудова людина, яка вважає, що обов'язковим є увага до нашого українського борщу. Він попрацював над тим, щоб він потрапив в спадщину ЮНЕСКО. Можна сказати, що він реформатор. Він так само попрацював над реформою меню в шкільних столових. Це людина, яка є ресторатором. Людина, яка вже, можна сказати, частково є урбаністом, бо він в тому числі займається вже і урбан-проєктами. Кулінар, кухар і все інше, і все багато всяких інших регалій. У мене в гостях Євген Клопотенко. Євген Клопотенко – шеф-кухар та ресторатор, реформатор шкільного харчування, кулінарний просвітник, захисник житнього. Ну, це мені дуже приємно. Ці прям реформатор, кулінар, ну це вау. Це Що з цього неправда? все правда. Все Я правда. просто хотів би якось бути менше робити. Я просто роблю, а насправді потім це навішуються якісь ці... Ярлики Є да? така гра Fallout раніше була, комп'ютерна. І там десь на третій локації, коли там треба, треба було відкопати одну могилу, ти її відкопуєш, тобі забираєш якусь там задачку, квест, і йдеш з нею вирішуватися, і робиш, а тобі вішується такий ярлик. Ачівка. Ну, як не ачівка, ти розкопальщик могили, ти оце граєш, і там, коли вже фінальні якісь карти, ти приходиш до одного чувака, кажеш, дай мені крутішу зброю, він каже, а ти копаєш могили? Ні.
І ти такий, та я просто ж була задача, а ти вже нічого не зробиш. Ти такий, ну все, так само і я. Ну просто мені якось, я щось роблю, а потім нашу за це там звучить. Ну ти всім такий, пишаєшся, такий чим я займаєшся? молодець, знаєш. Ти Всім ж пишаєшся, чим займаєшся? Чи щось зайве зробив? зайве? Ні, все супер. Таке я роблю те, що хочу. Все, значить, тоді все. виходить. Ну, типу, в твоїй життєвій грі Fallout, ну, немає якихось обмежень? Ну як, всі обмеження лише у нас в голові. Знову срач, ми пас, говорим про хороше, це хух подкаст, і дихається легше. Розпочнемо з першої новини, яка Так. була офігезна на цьому тижні. Її вже обговорили всі, хто тільки можливо і неможливо, але 100% ти точно про неї чув. Це операція Павутинна, яку готували 1,5 роки, там навіть більше. Величезні молодці всі, хто було до цього долучені. Що ти взагалі думаєш от про цю операцію? Ми багато про це дивилися раніше, там, не знаю, бойовиків голлівудських і вважали, що це які там, ну, вигадані історії. Ну, І- насправді я дуже слідкую за всім, що відбувається там і в світі, бо я ж трохи міжнародний економіст ще по освіті, і мені це подобається. Тому я по вечорам, по дням я слідкую за цими політичними всякими штуками, тому я, в принципі, глибоко в матеріалі. Але найбільше, що мені сподобалося, це якраз коли Денис Бігус, він каже, ну, і він теж про це записував відео, і він казав, ви просто подумайте просто, 1,5 роки тому заходить хтось в кабінет до малюка і каже, коротше, є тема. Значить, дивись. Значить, беремо, в Росії, так звані, беремо ці великі машини, значить, робимо будинки, коротше, які переносні, значить, туди, значить, завозимо дрони, їх вшиваємо, а потім вони такі відкриваються, вони вилітають і нищать, самоліти. Давай робити. І прикинь, він сидить і каже, давай. Ну, ти уяви, хто це придумав, і це ж треба цю ідею якось продати, а потім, окрім що організувати, це ж треба хтось цю ідею повірили. А потім люди почали організовувати. І я такий, ну от реально, ну, ти, мабуть, ж приходить, хтось каже, так, значить, дивись, зараз беремо дельфінів, дельфінів, до них прив'язуємо 15 кг тротілу, вчимо їх там, прив'язуємо 2 собаки ще, ці собаки, значить, в масках будуть пливти, і цей тротіл закладаємо до Кримського моста, і він такий, давай. Ну там же ж якось десь отак відбувається. Саме з такої точки зору. Я не думаю, що це відбувається прям настільки одразу, що готова операція, але, скоріш за все, штурм ідей відбувається приблизно так. Так, ти прикинь, а ще скільки ідей ми, там вже, мабуть, було по-любому. Давайте до голубів прив'яжемо якусь, радіоактивну боєголовку. Ну, я просто хочу, от просто ти сидиш і слухаєш це, мабуть, як якась, коли ми бачимо, ми такі, вау, а уяви етап придумування цього. Це ж Ти хотів би взяти, ти стільки ідей вже насипав, хотів би взяти участь в вигадуванні того, що можна було б реалізувати? Ні, я б хотів просто посидіти, послухати, що вони взагалі говорять. Це, навірно, точно ж вони там щось не вдалося реалізувати, щось точно, там, мабуть, півроку, рік реалізовували, потім там щось не вийшло. 100% таке було. А ще, мабуть, ідеї якісь є, які відсипають, не погоджують. Ти думаєш, що там не погоджують тоді, якщо це погоджують? Воно виглядає, для нас це ми такі, вау, кайф, а ти подумай просто, як це взагалі зробити? І це ж треба бути, оце прям за гранню мого розуміння. Я такого, я б не знаю. Це ти такий, давай ми зараз розчешемо великою розчіскою атмосферу Землі. Давай. І зробили це. І ти такий, що це взагалі? Я, якщо чесно, не дуже розумію, чому це за граню твого розуміння. Ти насипаєш абсолютно такі самі ідеї. Ні, ти говориш, але дивися, це ми з тобою поговорили про розчіску, і ти такий ха-ха-ха, а потім такий, є люди, які це прям роблять. Прикинь, розчіску придумують якось, і ти такий... Твій рецепт народжується, ти, умовно кажучи, теж експериментуєш з чимось, там, поєднуєш, щось спрацювало, окей, клас, цю частинку запам'ятали, тут зробили. Я думаю, що це було... я абсолютно не применшую, але кажу, що це офігезна абсолютна операція. Як на мене, це настільки зухвала і обмеження наших ресурсів приводить до настільки геніальних рішень. Я думаю, що насправді це в цьому ж є величезна проблема, що те, що зараз сталося, це всі повітряні флоти світу
виводить, типу, множить на 0. Грубо кажучи, що тепер Так. там всі есмінці найбільші якісь там, чи не есмінці, як вони називаються, там, де Авіаносці? авіаносці, там де куча літаків, тепер може до тебе випливти з-під води якийсь дрон, випустити 25 дронів всіх, значить, тобі виходить, що тепер оця доктрини, які вже... Да, вони ну, сучасна війна змінюється. Так, воно прям змінило за одну подію, змінило доктрини захисту. І тепер вони такі, так, у нас тепер 100 тисяч аеропортів військових, тепер уже не працює нічого, ППО, тепер... І це якраз про, ну, для мене це про, ну, про... Якась одна подія дуже часто приводить до величезних змін, про які ти навіть не можеш поки що зрозуміти. Ну, типу, я на це дивлюся так, і на мене це... Але погодься, що за цю війну подібних різних операцій, подій і зухвалих вчинків від наших сил оборони було вже так багато, що ця доктрина цієї війни фактично змінює всі наступні Так, ну це політики. 100%, ну але ну так же... Ну, так і відбувається в світі, якщо ти візьмеш будь-яку там інші події, якраз коли відбувається щось подібне, тоді міняється світовий трохи порядок. Просто треба прожити, ну, в історії це звучить так, ну, була там Друга світова війна 5 років. Там, уяві. Ти такий, ну, 5 років, все, що для 5 років? Нічого. А ти зараз живеш там 3-й рік повномасштабного вторгнення, і ти такий 3 роки. Ну, це типу як... Ти вже потім, через десь 20 років, зможеш це описати, як якась це була подія. А зараз ти прям проживаєш, наче ти ну, от я відчуваю себе, наче в Лондоні в 41-му році, коли там писали, що як бомбардують Лондон, і що лондонці відчувають. І от мені здається, що коли ти хочеш пояснити, що ти відчуваєш в Україні, то, мабуть, треба просто уявити, що ти зараз, ну, як оці всі історії там, романтизованих людей, які жили в Лондоні, ми зараз це прям живемо прямо зараз і прям це ж саме відчуваємо. І тому ну, для мене це просто, я просто як віддаюсь моменту і проживаю це, поки можу жити. Супер. Рухаємося далі. Чудова новина, яка теж на цьому тижні була. Я думаю, що багато хто з вас чув таку людину за позивним Мадяр. Так. В житті це Роберт Броуді, який став головою сил безпілотних систем, який був командувачем птахів Мадяру, у якого була купа напрацювань, величезні досягнення, там десятки тисяч вражень і так далі, величезна експертиза, вони налагодили роботу з дронами і так далі. Він нарешті очолив. Чому я кажу нарешті? Бо, як на мене, дивлячись на всіх, хто працює на фронті з дронами, напевно, у нього була найбільша експертиза. Вони були на всіх можливих і неможливих напрямках. Тепер він очолює сили безпілотних систем, і він вже озвучив свій план дій, який там він хоче імплементувати протягом там 100 днів. Там все дуже системно. Робимо єдину систему управління, однаковий склад. Ми маємо там мати доступ до EcoFlow, Старлінків, батарейок і так далі. Ну, тобто, досить системний підхід, як на мене, і він хоче це мультиплікувати абсолютно на всі безпілотні системи, для того, щоб це все працювало як єдиний організм. Ну, дивись, це ми заходимо в тему диванних експертів. Тут мені треба... Ну, я вважаю, що це дуже правильне рішення. Я не розбираюся в безпілотних системах нічого, але мені здається так. Він гарні ютубчики знімав, я про нього багато чув, він молодець. Він бізнесмен, і людинка гарна, і в нього такий говір прикольний. Я за. Те, що там Вадим Сухаревський, експерт, який до цього був, і чому він пішов, ніхто не знає. Ну, бо ми там, мабуть, чогось не вийшло. Ну, коротше, як на мене, це новина, звісно, хороша, але ну, ти не можеш давати оцінку, ну, не будучи, грубо кажучи, військовим і глибоко в темі. Ну, видається, звичайно, що для публічності, що це прям прикольна новина, бо ти, типу, знаєш ту людину. Але це ж не означає, що все вийде. Якщо все вийде, то тоді жодного питання. Тобто будь-яка річ, яка у нас хоч трошки дає надію, це у нас супер новина. Знаєш, ми такі, є трохи надії, і я за, але там треба ж аналізувати там більш глибше, мабуть, що чому це сталося, можливо, там неможливість змінити систему, не факт, що всі це приймуть. Це ж, по-перше, там окреме якесь, мабуть, командування по-іншому приймають рішення, але надія є. А коли вона є, нам дає шанс 100 днів, у нас точно буде надії на те, що буде ще щось краще. І точно я б радувався, просто насолоджувався, але я б не давав би оцінку цим всім діям, бо це трохи, ну так трохи, якщо ти будеш оцінювати мою їжу, я б, якщо без мого дозволу, то, ну,
Не треба. Знаєш, Не коли, треба, да? коли хтось їсть, каже, тут недосолено. Я тебе питав? Ну, типа, це їси, їж. Ну, трохи смак. Я не питав твою думку, не питав. Не хочеш, не їж, хочеш, їж. А то люди так, ой, Євген, знаєш, оце трошки не така. Як це ти зараз говориш про це? Я питаю думку у експертів, у людей, а в тебе я спитаю, коли люди в ресторані. Їжа. Я не питав, що нічого не кажіть просто. Платіть або не платіть. І все, дякую. Ну, це така, знаєш, так само і тут. Новина. Такий прагматичний бізнесмен, який тут не подобається, не платить. Ні, ну дивись, Все. ну так такі є, чекай, ти просто, я все життя займаюся їжею. Я прокидаюся, в мене ці різні, я вчора брав томатний сік, клав таку колбу, давав тиск, під тиском температура кипіння 30 градусів, і ти такий трогаєш, колба тепла, не гаряча, єлі-єлі тепла, а вона кипить вже. Я взяв томатний сік, відчепив звідти воду, лишилося ще концентрат, я попробував цей концентрат, а це наче в мене помідори цілують губи. Ну, от я таким займаюся. А тут потім хтось приходить і каже, Євген, в цьому салаті... Коли людина в чомусь експерт, цим все життя займається, а потім хтось просто дає оцінку, ти такий, поки ти не будеш, як я, все життя не приготуєш, ну, коли приготуєш, тоді прийди і зрозумієш. Тоді я буду тебе слухати. А так мені, не може бути твоя думка цікава, бо Все, сьогодні я поняв. Без оціночних суджень, сьогодні просто сухі факти, ну, взагалі. Да, окей. я все зрозумів. Вибач, Я, треба було нормальних. Але схему в ресторані я поняв. Не смачно, Тебе не 11 плачу. людей було тут, правильно? Чи скільки? А? Скільки? 11 людей приходило? Було, так. Клас, були ж нормальні. Да. До сьогодні були. Ціни це просто Ні, насолоджуюсь. це чудово, я ж навпаки. Ми ще до їжі дійдемо, тут якраз у мене А як ти думаєш, що вони нормальні, про томатний якщо буде сік іде галімого теж і Добре. так далі. Давай. Ще класна новина, яка мене зачепила на цьому тижні, яка, до речі, буде відбуватися в Києві. В Києві якраз таки киян запрошують обговорити створення нового парку на Оболоні. Прирічне. Да, така от Хто цікава. це запрошує? Е, Точно не Київрада. Київзеленбуд і Серйозно? громадська організація Парк Прирічна, вони вирішили провести воркшоп. Вау. Да, Це для вау. того, щоб якраз таки Це обговорити. Це Але я нагадую, що це оціночне судження. Все-таки. Ми не експерти з тобою і чекай, не можемо. Чекай, ми в військовій темі, давай, не Окей, дуже експерти. тут можемо. Тут, звісно, можемо. Тут Чекай, в мене можемо, є давай. дві громадські організації. Я долучений до того, щоб житній ринок жив, тому, в принципі, ми можемо це. Вже можемо. Тут Окей, можна експертні трошки. експерти. Я трошки Підключаємо. пройшов вже, тому тут, мені здається, що це позитивна новина. Чому? Чому? Бо коли люди, коли слухають людей, це дуже добре. Бо дуже часто найбільша проблема там це в Мінкульті була проблема, що і є проблема, що Софія Київська і Києво-Печерська лавра, і там очільників знімають, і в цілому така дуже дивна комунікація відбувається. І як також спілкувався з ними, кажу, а на що ви, якщо там є якісь порушення, щось є, ми розуміємо, але можете публічно просто пояснити, в чому справа, перед тим, як це робити. Кажуть, так не робиться. Я кажу, так тільки робиться. І насправді там якісь речі, може вони і мають сенс, але людям про це не говорять. Або там я був в Київраді, і там є одна забудова, вони такі, ми будемо тут робити забудову. Я кажу, а ви питали у місцевих мешканців? Вони такі. І прям щиро кажуть, це наше недопрацювання. Угу. Я кажу, а вам Трошки важко забули. перед тим, як робити забудову, напишіть мені, я скажу, будемо робити забудову. Або на ремонт закривають Бесарабку. Вони закрили. І мені пишуть, Євген, Бесарабку хочуть нас забрати, давай робити. І я їм пишу, кажу, а вам що важко було написати, що через 5 днів у нас буде на ремонт? О, це треба громадськості говорити. Це як, а нашу? Кажу, а ти такий, бо громадськість вас вибрала. О, нас вибрала громадськість? Що це означає? Треба з нею говорити. Вау, тому якщо таке відбувається, будь-яке обговорення, воно, можливо, не матиме сенсу, але Київзеленбуд і ГО, це прям, це щось дуже позитивне. По-дорослому вже. Ти прям якісь позитивні новини тут розповідаєш. Да? Мгм. О, супер. Я нарешті хух попав. Це клас. Розкажи, я знаю, що ви приблизно таку саму штуку хочете і вже робите пов'язану з ринком житнім. Я вже 2 роки роблю, щоб він жив і щоб його щоб все було прозоро, і щоб ми отримали той житній ринок, про який всі мріють. Але
У нас буде, дуже багато людей якраз до мене звертаються: Євген, ти наче відповідальний, який тебе інтерес там. Я кажу, да немає інтересу, я просто хочу, щоб він жив. Всі, та ти брешеш, ти там що там, в мер йдеш, хоч я такий, що це за, що в мери, може я хочу Оболонський район, Подільський район хочу очолити, або хочу директором ринку, як в 90-х стати. І люди накидають мені стільки всяких штук, що я хочу, я кажу, да ні, я просто хочу допомогти. Тому в мене була проблема, що всі вважають, що це типу, наче моя якась, наче я це прям от хочу щось з ним А це зробити. була взагалі твоя ініціатива? Моя ініціатива, його хотіли приватизувати за 3 дня, я зробив так, щоб його не вкрали у міста. Моя ініціатива, Круто. так. Моя ініціатива, щоб його не вкрали. Дякую. Це Дякую, я такий Євгене. сижу, зініціювався. А потім, вигрібаю, знаєш. Ну, ти ж бачиш, ми сьогодні розпочинали якраз подкаст з цього, ти казав, що от, регалії всякі. Ну, ти ж бачиш, взяв, сам впрягся, все, тепер тягнеш цю лямку. Коротше, є такий Павло Пекар, він архітектор і дизайнер, і він буде, він написав думку, що давайте зробимо таку, як це називається, слухання, це не громадське, це не... Обговорення. Це не зовсім обговорення, це таке, наче називається якось демократичний дизайн. Публічна консультація, от нам підказують. Да? З ким де? Я не знав, що таке. Таке. Я це бачу про те, що він виступив ініціатором, що давайте зберемо всіх, хто навколо, хто хоче долучитися, до нього всі долучилися, і просто поговоримо про те, як зробити щось прикольне. Що там взагалі громада хоче. Тобто, фактично, ви хочете зробити те, що мала б зробити Да, МДА. але я просто підтримую. Я не хочу, щоб там моє ім'я світилося, що наче це Євген зробив. Це просто має громада сама вирішити. Ти один з представників громади. Так. Окей. І я потім просто буду це там лобіювати або допомагати, але це буде думка людей. Я не хочу, щоб всі вважали: Євген, що ти хочеш на балансжитньому ринку? Яка різниця, що я хочу? Хіба це від мене залежить? Ну, один голос буде, Один. як мінімум. Да. Окей, хочу ще один класний, як на мене, проєкт підсвітити. У Львові презентували оновлений проєкт меморіалу героїв. Так. Я знаю, що в Києві є величезний скандал, пов'язаний з цим подібним місцем. Там дуже якась дивна локація вибрана, там вже відбувається голодування військового через це і так далі. У Львові пішли по-дорослому. Вони спочатку У них якась винесли прям культура. на обговорення. Да, мені теж дуже подобається, що і, по-перше, проєкти якісь дуже сучасні, якось дуже активно адаптовуються. Для мене це теж дивина. Я не знаю, наскільки там є якихось, можливо, там дивні речі, які робляться, там, можливо, у Львові можна щось критикувати, можна ні, але ти такий, це точно так? Це ж так, як має бути. І ти такий дивишся, це ще й так і зроблять. Ти такий... Мені здається, що просто у Львові о 9:00 всі, по-перше, зупиняється все місто, хвилина пам'яті, і це ж як культура. Культура пам'яті, да, але це величезна. Уяви, що виходить, що місто проголосувало, всі це роблять, і це. Це б якась прям. Чи що це інша філософія, чи може якась. Чому не можна в Києві це зробити? Це ж як голосування, це що таке, що зупиниться? На хвилину щось там затори будуть? Окей. Про що взагалі розмова? Це що, важко проголосувати і. Це ж це ні на що, це просто про культуру. І тому там культура пам'яті, вона абсолютно на іншому рівні. І я, якщо чесно, це мені взагалі інші світи. І тому, коли побачив цю новину, я такий, вау, в мене жодного там, прям, я не знаю. Я дивлюся, думаю, звичайно ж думаєш, може там щось розпіл бабах, там що. Це ж поки проєкт, тому. Але тим не менше, якщо ми кажемо про візуальну складову, про обговорення, про консультації з громадськістю, про залучення експертних фахівців з розробки всього цього, це виглядає дуже круто, дуже професійно, і з величезною повагою. Коли ти дивишся на деякі проєкти, я з тобою погоджуюся в Києві, тобі здається, що це просто робила яка-то дуже хвора на голову людина. І таки думаєш, от як ти кажеш, і ні комунікації ще виносять, якщо аби попало, що. Давайте робити, і на це треба і знаєш, що багато грошей. суспільство буде проти, і всі такі, А чого ви проти, да? Чого ви проти таке, да? Так, а ви нас обирали? Знову, це ж ви нас обирали. Коротше, це, як на мене, це абсолютно два різні світи. І для мене це прям новина, яка показує, що Львів на рівні організації, як мінімум, культури пам'яті, вона на рівні 100, Київ на рівні 1.
Ще цікава новина, яка на цьому тижні мене зачепила, це про те, що німецька компанія купила контрольний пакет акцій в терміналі на Закарпатті. Да, це такі от вже почалися прикольні інвестиції з Німеччини. Вони А що викупили за термінал? термінал, який на Закарпатті називається він термінал Євробрідж. Він буде належати їм на 60%, і це один з там дуже значимих терміналів, через які відбувається експорт. Я так розумію, що це вантажний термінал, в якому відбувається загрузка, погрузка всіх цих Там же відразу вантажних на перевезень. Закарпатті, там же прекрасно, що Ужгород ти можеш куди? Можеш в Словаччину, можеш... Я тут про що більше, чому мені здалася ця новина дуже цікавою. По-перше, ми бачимо, що німці вже почали активніше входити в Україну інвестиціями, що дуже важливо. Ми розуміємо, що Rheinmetall давно вже вийшов. да, він давно вийшов, але ми маємо на увазі, що це не тільки військові інвестиції. Вони вже бачачи те, що є потенціал експортної торгівлі і імпортної торгівлі, інвестують. Я думаю, там в трошки по-іншому. Я перевезення. думаю, що просто змінила політику свою Німеччина стосовно України. І коли держава твоя міняє політику, то власне тоді бізнес це ж значить вектор сигнал бізнесу, що якщо держава там комітиться на те, що там 5 років буде там допомагати Україні, то ти розумієш, що в тебе як мінімум там на 5 років, там на 7 років в тебе твої гроші будуть захищені. Зазвичай же ж з будь-яким рішенням політичним відразу ж ідеш і Так це круто. Я ж навпаки про це і кажу, що Бач, це з цієї фактично сторони не сигнал дивишся, бізнесу. да. Да, це сигнал бізнесу. Ще просто апопєнна новина. Великобританія передасть силам оборони 100 тисяч дронів. Так, це я також чув, це прям вау. Це прям вау, і ти з однієї сторони думаєш, боже, ну що це таке, 100 тисяч дронів, це начебто ні до чого, бо там кажуть, що там нам мільйон потрібні, але 100 тисяч дронів – це умовно 100 тисяч якихось вражень. Це можуть бути хоч Собаки, солдати, свині. хоч будівлі, хоч що завгодно. Тому це дуже нам помічне. Нідерланди також інвестують в нас. І хочуть інвестувати 400 мільйонів євро в морську безпеку в Україні. Я думаю, що Нідерланди, це ж у них же Роттердам, наскільки я розумію, це там на один з найбільших портів взагалі, європейських. І, мабуть, вони також. Їм цікаво, щоб Роттердам продовжив бути хабом, тому їм цікаво вкладати в морську безпеку, щоб потім вони мали змогу з цього заробляти. Бачите, все дуже зазвичай поєднано, да? все дуже прагматично і дуже цікаво відбувається в цьому світі. Тобто, фактично, я от чому вважаю, що це дуже класні сигнальчики такі, да, малесенькі, але їх з кожним днем стає все більше і більше. Європа інтегрується з Україною. По-перше, Європа інтегрується з Україною, і коли у тебе різний європейський бізнес інвестує в країну, він буде розуміти і піддавлювати на уряди своїх країн для того, щоб, дивіться, ми туди інвестували, ми платимо податки. Будь ласка, допомагайте цьому уряду захищати наші інвестиції. Тому, наприклад, один мешканець Ліверпуля, його звати Грей, хоче купити половину нашого бара у Львові. Також це теж інвестиція, бачиш, маленька. Чи хочете ви йому продати половину бару? Так, я не проти. А це ж інвестиція, британська інвестиція в Україну, правда? Так. Це ж вау. Вау. Це ж круто, це маленький, бачиш, і на маленькому рівні також. А чому ти ніде про це не кажеш? Бо це тільки вчора ми домовились про все. Вже Це домовились? свіжа новина, breaking news. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. І ти продаєш половину, прям 50%. Він скаже, Чи не знаю, там стулья, бар настільки у тебе. Я пів стільця. І половина рюмок, а винні бокали мої. Якось так. І розливаєш ти бар. І людей там. Ми хлопців йому, дівчат собі. Це хух подкаст, і дихається легше. Смайло новини, да. Смайло. Я тобі буду давати картку, Угу. цікаву картку. Сподіваюсь, цікаву картку. Це добре. І буду просити тебе спробувати вгадати, про що ця новина. Ти адепт Єрмака? Ні, я не адепт, але ми переписуємося з ним. Не бачу. Ти консультувався, так? Угу. Україна, ракета немає. України ракета немає. Так, Це якщо Україна, дуже коротко... військова ракета немає. Це знищення які несуть бомбардувальники ракет. Які несуть ракети, щоб бомбардувати Україну. Тут ти маєш на увазі літак, да? Не технічні умови, як документація. Ні, але просто тут літака нема. Поняв. Поняв, це не вона, да? Але дуже, хід думок абсолютно правильний. Ця новина буквально позавчора була.
Таурус нам дали? Ні, не Таурус, дивись, оце, Космічна ракета. ну, або ракета. Ну, ти ж розумієш, що космічна ракета Або ракета. Нема, да. Значить, тоді Україна, військових ракет нема? Україна військових ракет нема. Дійсно, ну, можна і перефразувати цю новину і так. Переклади. Але насправді новина звучала наступним чином. Українці вразили установку ТРК «Іскандер». А нема тоді що? Ну, вразили, ну, нема ракети більше. Це дуже класна Так, виходить, що... фанатська новина, яка просто сколихнула футбольну спільноту. Прям сколихнула. Ну, окей. Новина. Значить, Португалія перемогла перший раз за 25 років збірну Німеччини з рахунком 2-1. Але це... тут немає ні Португалії, ні Тут Німеччини. немає ні Португалії, ні Німеччини, і вчора ще і Іспанія з Францією грали. Тому... Ну, кстати, 5-4. Угу. Значить, будинки. Люди правильно. дивляться футбол. Стадіон. Там забили гол. Це ж підняття в класі Україна. Да, от прям підняття в класі, от прям 100% натяк на те, що відбулося. Десь я слідкую кожен день за цими спортивними новинами, і я поки не розумію, про що річ. Наші з Канади ще не грали ж? Чи грали? Ні. Ще Це не грали? українська ліга, але от... Окей. Це те, що Ворскла вилетіла в другий в першу лігу, а ця команда, як називається, вийшла в першу лігу? Яка? Курдюмік? Курдюмік? Ні. Ну подивись, ну тут Нема же ж такого. натяк є, дивись, оце місто, яке тобі нагадує? Класне, красиве, на сході. Новина про те, що харківський металіст повернувся у Вищу футбольну лігу України. Як же Це ти... Харків? Покажеш людям? Це, Так, це Харків. яке це місце нагадує? Харків? Ну, ти ж тільки бачу смайл Харків. Харків, ти такий? Угу. Думав дуже на Вінницю. Ні. Ну, Вінниця трошки нижче, там менше поверхів. Так. Ладно. Я поняв, я зрозумів. А гол, це що означає гол? Ну, десь. Добре, Харків, м'яч, а що таке стадіон? Стадіон, да. Тобто Що, стадіон піднявся в лігу? Ні, ну якщо Чи вони тобі... зі стадіоном приходять? Якщо б я тобі прям дослівно це переводив, ну тут було б просто взагалі важко вигадати. Тому я тобі, знаєш так, образами там. Це ти не Єрмак, мабуть, не відповідав. Да. Ну, Єрмак взагалі пише один смайл. Понял. Передостання новина. Прям, ну, як на Українські мене, ти про кавуни це... експортують в Європу, в Євросоюз. Да, але от що в Це цьому... твоє, але що в цьому новини? Ну, давай експортують, це по-іншому. правда, Значить, це правда. Україна буде атакувати кавунами із вантажівок Європейський Союз? Да, стрілкою Да. в Європу. Я поняв. Це зовнішня сторона кавуна. Якщо кавун перевернути, це значить Україна перефарбовує в кавуновий колір машинки, такі маленькі, і їде І відправляє в Європу. Так. Все правда, це дійсно така новина. Україна перефарбовує машини в кавуновий колір. Ідемо далі. Схоже Ні. Не схоже, на забув. Не схоже. От твоя перша варіація була набагато ближче. Насправді Україна відновлює довоєнні обсяги експорту кавунів. Остання новина, дуже позитивна, як на мене. Одразу кажу, там є не все, що ти там очікуєш побачити. Не прям буквально, але давай спробуємо пов'язати. Я б сказав, що вбили Портнова, але скажу, що Шарію дали 15 років і забрали все. Ну, бачите. Ну, тобто він постійно, просто перед цим наді мною грався і казав, що він не розуміє по смайлах. Це дійсно правдива новина. Портнов вмер, чому ми теж радіємо. І Шарія, вмер, не знаємо за яких обставин. А Шарію дійсно дали 15 років тюрми за держзраду і відібрали у нього там всі активи. Відібрали YouTube, я взагалі не пам'ятаю, що ти бачив, що це за прикол якийсь. Це ж перший раз в історії, коли відібрали YouTube. Вже не перше. Вже вводили санкції, вже не перше. Ні, але уяви собі, скільки він на ньому YouTube. заробляв. Уяви, скільки він на ньому заробляв. Я думаю, що це був основний його актив, на якому він заробляв. Актив у нього, мабуть, інший. Його рот. Це його актив. Так. Клас, коли ти гівно і отримуєш за це гівно. Це хух подкаст і дихається легше. Швидесенький бліц.
Я сподіваюся, він. А ти казав, що я маю про якісь умови, буду про якісь позитивні. Я буду казати. Ну давай. У мене на Ютубі вийшов відео про Галичину. Я їздив в гори на Карпати. Позитивна новина? Позитивна новина, Звичайно, да, звичайно. да. Є такий ресторан Галичина, знаєш, в Яремчі. Угу. Його купили ті, хто там жили раніше, дуже люди, і вони його відродили. І я там деякі позиції з меню будуть мої. І це там супер прикольно, бо це місце дуже йому І що ти туди авторського додав? нічого. Не можна. Я той бойківську кухню зробив. Просто бойківську. Ну, трошки так. бойківську, трошки гуцульщини. Але це дуже прикольно, що це таке прям гуцульщина в Яремчі. Це вау, ресторан. Все. Також новина прикольна. Про це всі говорять. Да. Всі говорять. Я от сьогодні буквально їхав, і людина мене на вулиці зустріла і Збила. сказала, чи ви вже там були? А ти кажеш, був? Що ти сказав? Я сказав, я ще не був, бо, А скільки у людини було рук? 2. Хорошо. Думав 3. Це просто Коли яка брехня, знаєш, то в голові ти кажеш людину, а потім хоп, її описуєш і все. А, В чому була одягнена людина? Мгм. Людина була в шортах, Мгм. по-перше, тому Так. що жарко, Так. а потім майка, теж жарко. Мгм. А на І голові? кепка ще була, А тому що якого сонечко, кольору? синього. Мгм. І в мене так в голові теж синя вона. Це бачиш? Клас. Це моя сестра. Красиво вона одягається. Отже, Дякую. бліц. Дуже непростий бліц, одразу кажу. Як ти ставишся до ананасів на піці? Це смачно чи не смачно? Це прям дуже важливе Та питання для мене. це, звісно, гівно собаче. Отримали всі, хто люблять піцу з ананасом. Я сподіваюся, приходять зараз вони коментарі. сидять, і їдять кажуть, піцу за нас, кажи, іди нахер. Ні, Ми ні, поговорили. Ні, ти ж сказав, що ти експерт, і А. твоя думка важлива. Тут ми не можемо ігнорувати. Я це. вважаю, що додавати курку або ананаси до піци, це типа, це не те, що мовітон, бо італійці так сказали, але це тупо не смачно просто. Це, тупо не смачно. Тупо не смачно. А я б казав, що це тупо не смачно. Тупо не смачно. Так. Мгм. Кухня якої країни світу тебе надихає, окрім української? Італійська. Італійська? Бо я жив багато часу в Італії. І я відчуваю, що у мене, я закриваю очі, і я можу уявити італійську кухню. Я експерт в італійській кухні. Експерт в італійській кухні. А коли ти навчався у Франції, ти ж у Франції Я не навчався? казав, що я італійську люблю, там не можна так говорити. Там не можна казати, так? Я просто, це було друге моє питання. А якби ти там сказав, то тебе одразу відраховують. Très bien, de rien, oignon. Там оце все треба говорити. Мгм. А не guarda, ho trovato, cosa si dice. Який кулінарний міф тебе бісить більш за все? Не можна їсти оселедець з молоком. Ну-ка, розкажи, чому це можна робити? Просто весело? Просто ти був в Данії? Я в Данії не був. От поїдеш в Данію. І там тобі все Там всі, розкажуть. там хто оселедець вимоченої молоці, традиційна їхня страва. Або знаєш, кажуть, що не можна змішувати воду кип'ячену, не кип'ячену. Угу. Що за прикол? Або, знаєш, кажуть, не можна пити пиво і вино. Або понижати градус. Що за прикол? Я не знаю. Десь це просто ці всі приколи, це така. Оці всі. Тобто, виходить, огірки з молоком теж. Ти знаєш, що, якщо чесно, ти покладеш огірок в молоко, і він скваситься. Бо там Так. є кисломолочні бактерії. Так. І це нормально квасити огірки в молоці. Десь просто кисломолочні бактерії є в молоці і в квашенні. Це однакові бактерії. Блін, все. Все. Що там ще ти хочеш? Не знаю, можна їсти кавун і їхати дуже далеко? Без зупинок? Звісно, якщо Теж- в тебе катетер стоїть. Окей, теж Але все. дивися, треба розуміти, в мінусуємо. тебе 400 грамів мочовий пузир, з'їш не дуже, кавуна десь кілограм, не більше. Після цього я маю запитати тебе наступну річ. Коли ти востаннє мівіну їв? От суху, от прям дістав з пачки і Та на що таке є захрумав. Ні, я купував десь років 4 назад, коли готував рамен. Як кидав, вона прикольно так розвалюється. Але взагалі наярював, коли воно тут, не знаю, студентські роки. Звісно, я коли їздив в Америку або куди-небудь я їздив працювати, я завжди брав собі 20 пачок мівін. Да? Бо там ти коли працюєш, нема чого їсти, ти їси її. Але в цілому, да, це. Але ти коли їдеш просто. От є кулінарне шоу про корейське кулінарне шоу, там типу, батли корейських кухарів. Їх там дуже багато людей, 100. Там у них є один із конкурсів. Зайди в магазин, купи, що хочеш, і приготуй. Угу. І всі там купляють. відсотків 80 просто у них вірмішель. Поняв? Це для нас Купи воно якось будь-яку мівіна, це якась вірмішель, фігня, а там у них просто це традиційна їхня їжа. Насправді, якщо не додавати ці всі приправки, це просто вірмішель нормально. Ти її в воду кидаєш, вона розпадається, ти її готуєш. Це прям. Ми просто її їмо, як ми заливаємо гарячою водою і їмо просто вірмішель. А це, оце проблема.
А якщо ти береш цю вірмішель, додаєш там трошки в гарячу воду, вона стала такою, типу, розвареною, потім додаєш то яйце, цибулю, змішуєш, і там додаєш ще інгредієнти, трішки м'яса, і це тебе стає прикольна локшина. Яку страву має навчитися готувати кожен українець? Борщ. Борщ? І це прикол в тому, що багато хто ніколи не готував борщ. От хай в коментарях напишуть, хто ніколи не готував борщ. Це прям вау. Це прям не жарт. Я готував. Ну так, але треба приготувати прям його і відчути оцей зв'язок з Україною 100%. Що би ти порадив кулінару? І Пасха, чекай, ще і Пасхи. І Пасха. Да. Супер. Що би ти порадив кулінару, який втратив віру в себе? По-перше, ніколи не давай порад, а друге, це треба, щоб їжа цікавила. Треба шукати поєднання. Взяти, наприклад, картоплю і поїсти з білим шоколадом. Взяти, наприклад, полуниці, поїсти з чорним перцем. Взяти, наприклад, м'яту і з'їсти з креветкою. І ти, коли береш якісь прості поєднання, твій мозок знову цікавиться. Тому будь-хто, якщо ти щось нікогось не виходить, навіть абсолютно в житті у всіх напрямках, треба просто взяти і поєднати якусь їжу один раз. І тобі мозку стає цікавіше, і життя знову пооновлюється. Це таке просте правило. Тому коли я щось готую, я готую щось таке, що надихає. Ти взагалі людина, яка більше дотримується рецепту, чи більше експериментує? Що таке рецепт? Наступне питання. Ні, я дотримуюся рецепту, коли треба приготувати. Ну, вже зараз ні. Це я раніше просто ще дотримався. Важливо А коли було, ти, наприклад, там паски, для пасок, коли готуєш ти паски, то треба ж обов'язково дотримуватися рецепту. Але якщо ти їх готуєш 700 разів в місяць, коли ти даєш багато контенту, то ти вже відчуваєш це. А чи правда, що ти стаєш от прям справжнім кулінаром в той момент, коли ти починаєш вигадувати своє, а не повторювати якісь сталі рецепти? Ти стаєш справжнім кулінаром тоді, коли ти можеш вирішити важку задачу. Типа, коли гості на порогі. Коли ти такий приходив, от, наприклад, в мене була вечеря, мені купили продуктів на 4 страви, а мені треба приготувати 7. І от ти в цей момент не переживаєш, а можеш робити 7 страв, тоді ти стаєш топ-левел. Це питання, чим домашні кухарі відрізняються від професіоналів, значить і ті готують, але лише тим, що професіонали вміють вирішувати важкі задачі. І ти тоді стаєш прям професіоналом, коли ти можеш, приходиш додому, в тебе немає нічого, ти так відкриваєш. І такі в голові рулетики. Ні, відкриваєш, а там миша висить. Ти такий, тоді я знаю, що я буду. Є молоко, Ні, квашені. ні, там немає нічого, просто миша повісить. Ти готуєш мишу? Угу. Ну і останнє, складне одразу кажу, складне питання. Київська перепечка, це смачно? Ой, бачу, люди вже. Що таке смачно? Я не експерт, я буду відвертий. Ну, дивися, смачно – це набір функцій мультисенсорного досвіду. Це мультисенсорний досвід. Смачно поєднано на деяких моментах. По-перше, це ніс. Так. Це аромат. І ми все, що їмо, ми їмо нашим носом. Якщо ти закриєш ніс, ти не будеш відчувати аромат. Так, це Друге, правда. це рот. Солоне, кисле, гірке. Це такий, як наш охоронець язик, щоб ми нічим це не отруїли. Мгм. Значить, отут є звук. Ти такий чуєш, як все відбувається. Є твої спогади. Наприклад, ти в дитинстві біг по вулиці, і тобі щось дали, і кинули морозиво. Ти такий... І ти морозиво будеш це любити. І от спогади, атмосфера, ось це, ще вигляд. Це такі декілька наборів цього всього називається смачно. Грубо кажучи, якщо я тобі дам зараз Просто водички? дам тобі перепічку. Ти Мгм. такий, поставлю тебе десь на вулиці в Стамбулі, де будуть гавкати собаки, буде вонять, і буде жара плюс 70, і ти такий дивишся, а ця сосиска така стікає жиром, ти такий... Не дуже смачно. А якщо ти будеш, наприклад, в Антарктиді, де буде мінус 15, стоїш, тебе рука примезла до цієї перепічки, ти не можеш її з'їсти, бо вона прилипла. Теж не дуже буде смачно. Мгм. А коли ти будеш в гарному настрої, просто, Біля цума. просто проходить, і ти згадаєш, хочеш своє дитинство згадати, як тоді, коли була бідність, не було нічого, поїсти кусок фритюри з сосискою, такий, ну це прикольно. І це такий момент. Але якщо в цей момент, коли ти будеш купувати, дасть молнія біля тебе, ти розстроїшся, вже не буде смачно. І тому це така, знаєш, мені здається, що мені не дуже смачно, бо дуже часто там неякісна сосиска. Але в цілому у фритюрі вона вже є культом Києва. І не можна просто говорити про культ щось важливого для Києва, що це фігня. Треба просто поважати те, що це кияни люблять, і гості столиці. І треба говорити, що це клас. Якщо розбирати, я не підтримую, але це вау, це символ Києва. І треба, треба прям лайкати. Якщо щось з нею станеться, я буду допомагати, щоб вона існувала. Все. Це був Євген Клопотенко, нема що додати. Але є що вирізати. Читайте хороші новини, підтримуйте ЗСУ. Так, дякую. Дякую. Дякую.
Знову срач, ми пас, говорим про хороше. Це хух подкаст, і тиха